Вітаються новини громад. Далі коротко про події в околицях нашої області. У Понінківській ОТГ облаштовують вуличне освітлення. Більша частина вулиць у громаді вже освітлена, втім роботи ще чимало. Так днями світло вночі з'явилося на вулиці Корольова та Партизанській у самій Понінці. Мережу зовнішнього освітлення проводять за кошти місцевого бюджету. У Крупицькій ОТГ дбають про благоустрій. Значні кошти громада виділяє на прибирання територій. Прибережні смуги та узбіччя до ладу також приводить сільська рада. У кожному населеному пункті, а їх у громаді 11, укультурили пам'ятники воїнам-односельчанам. Не залишили поза увагою і сільські кладовища. У кожному селі нами проведено поточний ремонт огорожі кладовищ. Вчасно кладовище обкошується, вчасно повидаляли аварійні дерева. У Чемеровецькій ОТГ покращили матеріально-технічну базу лікарні. Для працівників реанімаційного відділення придбали найсучасніший апарат штучної вентиляції легень та два пульсоксиметри. Легка вода в Шепетівці активно розвивають водні види спорту. 3 роки тому тут запрацював комунальний басейн «Довгобуд». Об'єкт простояв щонайменше 20 років і майже зруйнувався. Однак завдяки фінансуванню з міського бюджету і фонду регіонального розвитку басейн відновили. Нині в школі впровадили уроки плавання, розвивається спортивний рух. А ще працює програма реабілітації хворих. Юлія Стафурова розкаже більше. Метрів завдовжки і 4 доріжки. Юні спортсмени демонструють стиль плавання «Кроль». Вже 3 роки поспіль у Шепетівці працює міський комунальний басейн на базі спортивної школи. Усього в закладі тренуються 6 дитячо-юнацьких спортивних груп. Це близько 70 плавців. Прикольно. Люблю воду. Мій улюблений кроль на спині і на груді. Навчитися плавати тут можуть не лише ті, хто вирішив пов'язати своє життя із спортом, а й звичайні школярі. Басейн дав змогу запровадити у школах міста обов'язкові уроки з плавання. Є така програма по фізичній культурі спорту, передбачено уроки плавання для дітей 5 та 9 класів. Тобто, відповідно, вони займаються безкоштовно, уроки проводяться з дітьми 5 і 9 класів, їхні вчителі приводять і проводять тут заняття. В басейні займаються не лише школярі, а й дорослі. Тут активно оздоровлюються люди з інвалідністю, учасники операції об'єднаних сил і пенсіонери. Шепетівчанка Світлана Іванівна прийшла поплавати в обідню пору. Каже, плавання сприяє кращому самопочуттю. Краще спати стало, спиною проблем менше. Ну, суглоби відчуваються вже віці, вони в нашому віці кожному даються знаки. Ну, плавання дуже багато дає. Побудувати басейн вдалося 3 роки тому. Місцеві кажуть, об'єкт був довгобудом. Чекали на нього близько 20 років. Реконструкція коштувала місту 1,5 мільйона гривень. Ще 3,5 мільйони вдалося отримати з фонду регіонального розвитку. Не всі, навіть серед депутатів, вірили в те, що ми запустимо басейн. Дуже важко це проходило, тому що крім самого басейна, повністю була перероблена система водопостачання і підігрів води. Котельня не була відповідної потужності, треба було додати там потужність. Далі система фільтрації, очистки води була зроблена повністю нова. Також оновили покриття чаші басейну, встановили сучасну автоматичну систему фільтрації, підігріву і знезараження води. Утім, головне – це добробут, здоров'я і дозвілля містян. Наступний проект, який планують реалізувати в Шепетівці – реконструкція спортивного стадіону «Локомотив». У селі Корчах, що на Шепетівщині, новозбудована школа вперше прийняла учнів. Навчальний заклад був довгобудом. Його почали зводити 30 років тому. Однак через брак фінансування будівництво так і не завершили. Здати в експлуатацію освітній заклад змогли завдяки державній програмі «Велике будівництво». У Славутській громаді продовжують облаштовувати район військового містечка. На вулиці Садовій працівники укладають тротуарну плитку. На Острозькій встановили світлодіодні світильники. У громаді триває ремонт дитячого садка. Там ремонтують покрівлю та актову залу. У Росошанській ОТГ створять центр безпеки. Відтепер громада матиме власну пожежну машину. Окрім того, усі соціальні заклади візьмуть під охорону. Камери відеоспостереження встановлять і на місцевих дорогах. Запрацює центр уже до кінця осені. Охорона, відеокамери
і пожежна безпека, і разом з тим це ми виводимо сюди на пульт пожежні сигналізації. Ми будемо по всіх своїх об'єктах, тому що зараз ми заключили угоди і сплачуємо кошти за пожежне спостереження, а зараз ми цим будемо займатися самі. Це усі новини громад на сьогодні. Завтра очікуйте чергову порцію інформації. До зустрічі!